Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про публічні обговорення змін до Конституції України в частини децентралізації у Дніпрі. В нашій студії національний індивідуальний консультант з медіації, вирішення конфліктів програми розвитку ООН Олександр Мітьков. Вітаю вас. Олександр Мітьков – національний індивідуальний консультант з медіації вирішення конфліктів програми розвитку ООН. Закінчив Криворізький державний педагогічний університет, спеціалізація «Історія, географія, основи краєзнавчо-туристичної роботи». Тренер, медіатор, фасилітатор діалогів, експерт з розвитку громад. Соавтор першого в Україні загальнодоступного онлайн-курсу «Діалог як інструмент від протистояння до порозуміння». Має доньку. Хобі – мандрівки. Олександре, 4 березня у Дніпрі пройшли публічні обговорення змін до Конституції в частині децентралізації, так? Розкажіть взагалі, що відбувалось, хто був присутній? Я радий поділитися з вами тією інформацією, що наразі в Україні реалізується ініціатива публічних консультацій в контексті зміни до Конституції України, частини децентралізації. І з метою найбільш широкого обговорення було залучено максимальна кількість областей, тобто наразі з 26 лютого по якраз сьогодні 6 березня пройшли регіональні публічні консультації і сьогодні якраз завершалося в місті Краматорську, це Донецька і Луганська області, там були присутні, де основна ціль була це почути різних представників, як від органів влади місцевого рівня, рівня районних адміністрацій, обласного рівня, так і громадськості в контексті їх бачення, яким чином продовжувати наступні етапи, саме другий етап децентралізації, де вже у нас вся територія України буде в одному форматі адміністративно-територіального устрою, що вимагається і необхідно для того, щоб у жовтні вже було реалізовано і продовжено вибори на території України. Якщо говорити про місто Дніпро, 4 березня в приміщенні облдержадміністрації були присутні представники з трьох областей. Це Дніпропетровська, Запорізька та Кіровоградська. Хто саме був? Це були представники як облдержадміністрації, обласних рад, районних адміністрацій, так і представники об'єднаних територіальних громад та громадськості. І на загал були якраз надані ті питання, що напрацьовувалися 25 лютого у Києві, в контексті тих важливих бачень, як регіони вбачають розвиток України і продовження саме цієї реформи. Тобто мається на увазі, що це і питання префектів, тобто це нагляд чи контроль, хто призначає префекта, які він має повноваження. Це і ясність в розподілі повноважень від органів місцевого самоврядування та органів влади. Це і дворівневий чи трирівневий поділ влади в областях. Тобто ці питання, вони на протязі того часу, що мали ми можливість бути з представниками регіонів, проговорювали в фасилітованому режимі з максимальним залученням та інклюзією тих представників регіонів, що мають різне бачення, мають своє бачення і мають
бажання поділитися ним. А взагалі, скільки людей мало бажання приєднатися до цього обговорення? Взагалі, може, знаєте, яка статистика є з Дніпропетровської області, з Дніпропетровського регіону, скільки приєдналося? Наразі можу сказати, що до Дніпропетровщини з Запоріжжя завітали близько 40 учасників з представництвом різним, тобто і органи влади, і асоціації міст, і асоціації об'єднаних територіальних громад, також і приблизно 40 представників від Кіровоградської області. І якщо говорити про представників Дніпропетровської області, я думаю, це було більше 70-80 учасників, тобто були присутніми на публічних обговореннях. Взагалі ще ніколи в українців не питали, як їм побудувати свій адміністративно-територіальний устрій. Взагалі така комунікація з народом щодо таких важливих рішень відбувалася раніше, чи це вперше? Той підхід, котрий наразі ми пропонуємо для громадян України, він є новий. І новий саме в тому плані, що ми використовуємо саме діалоговий підхід в контексті обговорення. І ми вдячні тій ініціативі, що відбулася наразі. Це ініціатива спільна Офісу Президента, Кабінету міністрів та Комітету Верховної Ради з питань децентралізації в контексті найбільш широкого обговорення важливих питань продовження реформи децентралізації. І цей запит був викликаний по тій причині, що ті пропозиції, що були до цього вже розглянуті в Верховній Раді, вони були відкликані, і експерти з децентралізації попрохали Офіс Президента, це якраз ініціатива в першу чергу Офісу Президента, про те, щоб максимально залучити громадськість, регіони в діалозі, в контексті бачення того, яким чином далі продовжувати процес децентралізації, тому що він можливий завдяки. І хочу сказати, що наразі всі регіони говорять про те, що зміни до Конституції України потрібні в частині децентралізації, щоб максимально з одного боку гнучко і з залученням бачення різних стейкхолдерів можливо було продовження даної децентралізації. Якщо говорити про особливості процесу, для забезпечення найбільш такого залученого опрацювання і комунікації були запрошені незалежні фасилітатори, ведучі діалогів з різних регіонів України. Я, в свою чергу, саме представляю місто Дніпро, сам з Дніпра. І ви також є фасилітатором, так? Так, також є фасилітатором, працюю в даному напрямі, як кажуть, в полях з 2014 року, маю досвід роботи в сірій зоні, маю досвід роботи з ветеранами АТО, з внутрішньопереміщеними особами в контексті налагодження як внутрішньої взаємодії, так і взаємодії як з органами місцевого самоврядування в контексті інтеграції, реінтеграції ветеранів. Ось, і якщо повертаючись до вашого питання, до нас був запит, і ми за це вдячні, що була довіра до нас, організувати максимально нейтрально в діалоговому режимі публічне обговорення тих змін до Конституції України, які бачать для себе представники регіонів найбільш важливими. І цей формат мав дві основні складові. Перша складова – це ми з одного боку вводили в те наповнення, що вже було на форумі у лютому у Києві. І з іншого боку, у нас був перелік певний, кількість питань, це 10 питань. Крім того… Питання, які обговорювались, так? Так, але вони обговорювалися саме в дещо новому режимі, і більшість учасників з ним були незнайомі, але ми їм вдячні за те, що в них була довіра до цього режиму. Який новий режим, розкажіть? Світове кафе. Це мається на увазі, що є 10 питань, і використовуючи один з принципів діалогу, це про добровільність, ми презентували ці питання, були об'єднані, тобто публічні консультації мали дві частини. Перша частина – це спільна, коли проговорювалося про формат роботи, вводилися і інформувалася громадськість
та присутні про те, що до цього було на форумі, про те, на якому етапі процесу наразі є, і про те, що наступний етап – це обговорення в регіонах, обрання делегатів, і вже делегати потім вже з тими напрацьованими питаннями можуть далі представляти інтереси та потреби саме того чи іншого регіону. І друга частина – це була саме робота по областям в форматі світового кафе, коли учасники могли, виходячи з свого бачення, опрацьовувати те питання, що для них важливо, наприклад, це питання префекта, наприклад, це розмежування повноважень між органами місцевого самоврядування та органами влади. І ці напрацьовані їхні бачення вони в своїх міні-групах презентували. Крім того, хочу сказати, що цей процес також синхронно проводили з фасилітаторами, що вели цей процес, експерти, що занотовували максимально всю інформацію. І для того, щоб публічність в цьому була максимально також пропрацьована, ми на кінець наступного дня вже викладали інформацію по тим заходам, котрі були, тому що в нас бувало, що в один день в декількох обласних центрах відбувалося дане обговорення. І виходячи з того, що учасники для себе особисто вирішували, які питання вони хочуть обговорювати, які пропозиції напрацьовують. Потім вони також презентували це в міні в тих групах, що вони є. І тут надзвичайно важливий момент, що діалоговий підхід, він допомагає і дає можливість безпечно і комфортно поділитися різним баченням в контексті того чи іншого питання. Тому що у одних стейкхолдерів може бути одне бачення питання, у інших стейкхолдерів інше. І для нас також було максимально важливо, щоб ці різні бачення мали можливість бути почутими і знайти саме ті також моменти, котрі є об'єднуючими для різних стейкхолдерів, чому ми говоримо про важливість моменту консенсусу. Так, звичайно, що є різні бачення, різні позиції, але є, коли ми проговорюємо, і ті базові речі, котрі для всіх є важливими, і ті речі, з котрими далі представники регіонів можуть вже представляти запити, інтереси та потреби на всеукраїнському рівні у Києві. А саме фасилітатори, я так розумію, вони робили розмову комфортною, так? Угу. І з відсутністю конфліктів, так би мовити. Так, і в цьому плані основна функція фасилітаторів – експерти занотовували інформацію, фасилітатори організовували процес, щоб він був безпечний, комфортний, на принципах добровільності, на принципах пропорційності, можливості висловитися. Тобто основна задача фасилітаторів – це була, звичайно, що виникають певні питання, що викликають емоційне напруження. І саме наша задача, як спеціалістів, з цим напруженням пропрацьовувати, щоб з одного боку напруження – це про що? Це про емоції, тому що людині важливо. І тоді вона починає емоціонувати. І важливо подивитися, тому що дуже часто це пропозиції, а які інтереси та потреби під цим є. І це дає можливість з одного боку і учасникам бути почутими, і з іншого боку почути інших. В нашому підході, в діалоговому підході, мені завжди імпонує фраза Махатма Ганді, одного з найвеличніших миротворців за той час, що ми існуємо, да, вони мають наступний зміст. Змінювати або творити зміни можливо тільки тоді, коли ти сам є цією зміною. Якщо ти не транслюєш цю зміну, ти не можеш допомогти іншим. Це те ж саме і про фасилітаторів діалогів. Якщо ти сам з собою не в балансі, не в рівності, то ти не можеш транслювати можливість людям переходити в цей баланс, чути в цьому балансі і мати можливість в одному просторі, що можуть бути різні думки, як простір обміну сенсами. Тобто, все ж таки все вдалося. І взагалі, які основні пропозиції щодо змін до Конституції пролунали на цих обговореннях? З
позиції вдалося. В нас були певні задачі та цілі. Були задачі, з одного боку, проговорити 10 питань, що були напрацьовані в Києві. Можливо, ще громадськість в регіонах розширить питання. Це ми максимально, виходячи з часових рамок, зробили, пропрацювали, і це в звітах відображено. По-друге, у нас була друга ціль – це визначити від кожного регіону, виходячи від запиту регіону, делегатів, котрі будуть представляти регіони. І делегати були пропорційні від різних стейкхолдерів регіонів. Тобто це і Асоціація міст України, це і Асоціація громад України, це і громадські організації. Таким чином, від кожної організації по квоті було обрано 6 делегатів, в тому числі і від Дніпропетровського регіону. І обрані саме тим чином, що самі учасники процесу, коли до них ми задавали питання, кого ви бачите, тією людиною, що може представляти інтереси та потреби регіону від кожного стейкхолдера регіону, то вже тоді самі учасники визначалися. І це для нас було також важливим пріоритетом. Тобто, якщо говорити з позиції проговорити бачення різні, так, проговорити про делегатів, так. Також було створено комунікативний майданчик між делегатами і регіоном, щоб по можливості, якщо щось нове виникає, вони можуть це проговорювати. Якщо говорити про, ви говорите, змістові також, так? Так, так. Результат... Які основні пропозиції пролунали щодо змін до Конституції? Саме на обговорення. Я би це трошки змінив в іншому плані, тому що є Конституція, і це Конституція більше про напрям, да? Тобто в напрямі, в якому важливо пропрацьовувати, і де є питання, котрі мають різні бачення. І я можу проговорити про те, що є питання, що мають різні бачення, і те, що для учасників в цей час було найбільш актуальним. Це розмежування повноважень між органами місцевого самоврядування і органами влади. Це префект, його повноваження, нагляд, контроль, хто призначає, префекта, президент чи кабінет міністрів. Це збалансована передача повноважень, наприклад, до органів, до об'єднаних територіальних громад, паралельно з тим, щоб і ресурсно ці громади могли себе також забезпечувати найбільш якісно. Тобто це ті питання, котрі, з котрими виникало багато різних бачень. Також можу ще проговорити про питання дворівнева чи трьохрівнева. Все ж таки, на який варіант зголосилися, люди, так, зголосилися. Я можу сказати, що це питання для обговорення, тому що були різні бачення. В цьому питанні, як ми говоримо про консенсус, наразі є декілька бачень, і вони є, і ми, як від Дніпропетровщини, доносимо, що є декілька бачень. Тобто, і це ще й про діалоговий момент, що дає можливість різного бачення донести також до загалу у Києві, що є, от так, є питання напруження, і так наразі ще залишається різне бачення. Ось це також і про питання мера, і питання депутатів, наскільки в мера багато повинно бути повноважень, чи органи місцевого самоврядування мають також своїх депутатів чи делегованих представників, наприклад, на рівні обласної ради і так далі. Тобто це ті питання, що також викликали різне бачення, різне обговорення. Можу сказати про те питання, що декілька в тих регіонах, в котрих я працював, наразі є бачення консенсусу, однозначності. Це про те, що конституційним змінам бути необхідно для того, щоб була продовжена децентралізація. І, по-друге, що брати за основу, за базу цих конституційних змін саме Європейську хартію самоврядування, що надає можливість найбільш
включати ті демократичні напрацювання, що є наразі в Україні. І те нове обговорення, той новий якісний рівень, котрий наразі є, тобто виходячи з того, що максимально було залучено в публічних консультаціях, виходячи з реалій, так, різних стейкхолдерів, це якраз про те, що необхідно чути людей, і я радий, що цей процес запущений, я радий, що максимально намагалися пропрацьовувати ці питання. А взагалі, от ви сказали про Європейську хартію місцевого самоврядування, так, на яку ми дивимося і плануємо привести українське законодавство у відповідність до неї. Взагалі, які головні її принципи? Якщо говорити про Європейську хартію місцевого самоврядування, то, напевно, це про принцип субсидіарності, принцип відкритості, принцип інклюзивності та залученості до прийняття рішень. Тобто це ті є базові речі, котрі дають можливість, з одного боку, максимально залучати людей на місцевому, на базовому рівні до прийняття рішень, до інклюзивності в процесах, до їх бачень. І з іншого боку, максимального забезпечення повноважень паралельно з різного виду ресурсами саме для базового рівня і з іншого боку побудова саме партнерських відносин з органами влади на позиції збалансованості повноважень. Зрозуміло. Учасники обрали делегатів, як ви сказали вже, так, на підсумкове широке обговорення змін до Конституції України у Києві. І в яких делегатів і яка кількість обрано з Дніпропетровського регіону? Від кожної області є можливість направити до Києва на спільну зустріч 6 делегатів. Від Дніпропетровської області також було обрано 6 делегатів, котрі будуть представляти Дніпропетровщину. Якщо говорити про те, яким чином процес прийняття рішення делегатів, тобто у нас були квоти. Тобто це Асоціація міст України, і було запитання саме до представників, що опрацьовували питання, тобто кого ви бачите, наприклад, від Асоціації міст України. І вже представники, що обговорювали питання, вони самі визначали, кого делегувати. Таким же чином і від громадськості, таким же чином і від облдержадміністрації. Тобто було питання до учасників процесу, і вони саме особисто визначали, кого обрати, кого вони делегують представляти інтереси Дніпропетровщини. Тобто так би умовне голосування, так? В якомусь так, так. Сенсі? Голосування, якщо було декілька представників, цікаво, що у нас в Дніпропетровському регіоні вийшло так, що майже однозначно делегували. Тобто була кандидатура, запропоновували самі і вже. Взагалі, чи багато громадськості, активістів, так би мовити, з Дніпропетровської області прийняло участь у обговореннях? Багато ви маєте на увазі пропорційно, чи що ви маєте на увазі? Ну, взагалі, яка кількість громадськості приєдналася до обговорень до цих? Якщо говорити про світове кафе, тобто це другу частину, то я можу сказати про відсотків від громадськості, я думаю, до 20-30% було це саме громадськість, громадські організації. І саме від громадськості очолив делегатів, котрі координує процес саме від громадськості. Зрозуміло. А який є запит у людей? І взагалі, як відгукались щодо такої комунікації, так? Ну, спочатку... Щодо такого формату так, проведення обговорень. Дякую за це питання. Ми на початку процесу говорили, що це дещо інший формат спілкування, тому ви не дивуйтеся. І на початку була така певна пересторога в людей, тобто ну, є певна картинка, тобто ми прийшли, обговорили і все. А тут ми ще напрацьовуємо принципи взаємодії, пропрацьовуємо знайомство, налаштовуємо атмосферу. В діалоговому підході є три важливих аспекти, котрі ми максимально враховуємо, щоб люди могли включитися з максимальною інклюзією в процес. Це комунікація,
це зміст і це відносини. Тобто це якраз три основні моменти, котрі ми в діалоговому режимі налаштовуємо, щоб учасники процесу могли найбільш максимально ділитися своїм досвідом. Тобто це як про мудрість групи. Ми бачимо необхідність максимально залучати людей, залучати їх особистий досвід, їхнє бачення, як один з найважливіших, найцінніших можливостей в процесі діалогу для того, щоб напрацьовувати ті бачення, що можуть бути. Тобто спочатку була недовіра в певній мірі, незрозумілість і в світовому кафе так, але після того, як учасники побачили, яким чином цей процес іде, що їх чують, що вони можуть ділитися своїм баченням, що їх не критикують, а можуть доповнювати, коментувати чи уточнювати, тоді з'явилася більша довіра до цього процесу. Ну, звісно, такий досить комфортний процес, як ви його розповідаєте про нього. Ще хочеться дуже поспілкуватись з вами щодо вашого проєкту, одного з проєктів. Так, ви є соавтором першого в Україні загальнодоступного онлайн-курсу «Діалог як інструмент. Від протистояння до порозуміння». От для кого цей курс, хто має можливість ним скористатися, чи безкоштовний він, чи він коштує якихось грошей? Розкажіть, будь ласка. У 2017 році координатор проєктів ОБСЄ, реалізовуючи програму з діалогової складової в Україні, проявили ініціативу і запросили 14 фасилітаторів, експертів, медіаторів, що працюють саме в полях і саме українських, що мають вже досвід роботи з різними видами конфліктів, створити перший онлайн-курс, як організувати та провести діалог. І я радий поділитися тим, що наразі цей курс, він є, він працює на онлайн-платформі Prometheus, він є безкоштовним. Там наразі є 12 тем. Після проходження цих тем учасники отримують сертифікати про проходження онлайн-курсу. Це напрацювання саме практиків, медіаторів, фасилітаторів. І він дає можливість також продовження вже ті, хто пройшов онлайн-курс, також і офлайн-курс. Тобто це ще триденні тренінги після онлайн-курсу. Тобто наразі можу говорити про те, що в кого є бажання більше долучитися, більше відчути, зрозуміти особливості діалогового підходу, діалогової комунікації, відновлених практик, ми запрошуємо. Це загальнодоступний курс, він є безкоштовний. І це саме є ті напрацювання практиків, що саме в Україні є сьогодні. Взагалі комунікація, вона дуже важлива і для звичайних людей, і не для фасилітаторів і медіаторів, а взагалі потрібний цей курс звичайним людям? Чи треба його слухати, чи він вже такі більш професійний? В діалоговому режимі ми говоримо про те, що максимум, що я можу сказати, це поділитися своїм баченням, своїм досвідом. Якщо вам це відгукується, я буду вам за це вдячний. Тобто я не можу говорити, що він потрібен чи ні. Я можу говорити про те, що він мені відгукується, він в моєму досвіді працює. Якщо говорити про те, кому це потрібно, я зі свого досвіду можу сказати, що це працює і можна пробувати. І це для широкого загалу, тобто наскільки буде відгукуватися саме тим, хто хоче з цим курсом попрацювати. Дякую вам дуже за спілкування. Я нагадаю, що ми сьогодні говорили про публічні обговорення змін до Конституції в частині децентралізації з Олександром Мітьковим. На все добре.